Gospod z wami. I z duchem twoim. Czytania Świętego Ewangelia od Jana. Sława Tobie, Gospody. Прийшла година, щоб прославився Син Чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишиться саме одне. Коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! Алілуя, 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 алілуя. Drogi braty w episkopstwie, szanowni otcy ta bohoposwiaczeni osoby, szanowny panie ambasadorze i panie konsulu, drogi seminarysty Lwowskiej seminarii wraz z palomniki naszej archidiecezji, ulubleni braty i sestry, i drogi lecary Kolumba, i drogi, jaki jednajca z nami przez Radio Maryja. W pierwszym czytaniu z knihy Odkrowienia my poczuli świadczenia pro chrystian, jaki zaginuli mucenickou śmiercią za wiru. Святий Йоанн побачив їх і за охопленням запитав про цей великий натовп, що стояв перед престолом Агнця. Хто вони? Тоді він почув у відповідь: це ті, що прийшли з великого утиску і випрали свій одяг і вибілили його у крові Агнця. Тому вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі його. Ця візія спасенних постає сьогодні перед нашими очима і усвідомлює нам велику правду про те, що церква, незважаючи на минаючі століття, все ще будується на крові мучеників, які від першого століття, тобто апостольських часів, аж до сьогодні, стають наріжним каменем, на якому будується віра. Так було і так є дотепер, адже і сьогодні триває переслідування християн, про що ми постійно чуємо в засобах масової інформації.
відбуваються вони на фоні ширшого контексту ескалації насилля і агресії у світі. Гвалт і насилля проявляється всюди, де зневажається гідність людини, де її змушують до якихось невластивих способів життя і поведінки, суспільного ладу, віросповідання, або ж коли її змушують відмовитися від того, що її по праву належить. Для нашої церкви таким жорстоким часом переслідувань були недавні часи комуністичної влади. Складно порахувати, скільки мучеників зродила наша спільнота у ті часи. Але можемо з певністю сказати, що в цьому апокаліптичному натопі знаходиться сотні священників, богопосвячених осіб, тисячі чоловіків і жінок, для яких віра та її визнавання стало важливішим, ніж земне життя. Вони дійшли до кінця, і їх визнав Ісус Христос як своїх перед Отцем. Тут, у Тиврові, маємо особливе місце пам'яті про їхній подвиг. Тут, у Тиврові, всі вони стають перед престолом Агнця. Тут, у Тиврові, ми всі, які живемо вірою, маємо особливе місце, де дякуємо їм за те, що вони були вірними аж до кінця. Вони проклали дорогу до свого релігійного життя, яку маємо сьогодні. З великим переконанням хочу сказати, що кожний католик України повинен прибути сюди і дякувати за фундамент віри, який звела їх мученицька смерть. Тут можна зрозуміти, якою складною і повною страждань на протязі десятиліт була дорога церкви до свободи, якої 30-ту річницю ми відзначаємо у цьому році. Дорогі брати і сестри, страждання церкви Христової тривають і сьогодні. Адже зло увесь час бореться з Богом, нападаючи на тих, хто вірує в нього. Переслідування набирає різних форм. Від насмішок та усунення з політичної сфери, аж до вбивства. Європейський континент, який після упадку Римської імперії був відбудованим під прапором Христа, сьогодні відмежовують від його християнського коріння, від його тотожності і культури. Хрест Спасителя та інші християнські символи на сьогодні заборонені в деяких країнах Європи. Щораз частіше відбуваються профанації місць культу та кладовищ. У сучасній історії також багато прикладів масового переслідування християн. Як зазначають звіти Папського фонду «Допомога церкві в потреби», близько 120 країн світу потерпають від посягання на релігійну свободу, а в 20 країнах ця ситуація є надзвичай драматичною. Щороку в жорстокий спосіб гине близько 200 тисяч християн. Єдиною причиною їхньої загибелі є визнавання ними віра в Христа. Доля християн та їхня присутність в Іраці, Сирії, Північних Штатах, Нігерії, Єгипту все ще перебуває під загрозою. На очах всього світу фундаменталісти вирізають сповідників Христа, прибивають їх до хрестів, торторують і вичиняють ритуальні страти. 12 років тому лише в Іраці проживав 1 мільйон
450 тисяч християн. На сьогодні їх більше 100 тисяч. Архієпископ Мосулу в серпні 2014 року передав папі інформацію про те, що після 1400 років існування його дієцезії припинила своє існування християнська спільнота. Може, незабаром про подібне почуємо в Алеппо, в Сирії чи в інших місцях, де жорстоко нищиться християнство. Болісно також чути про жорстокі переслідування і вбивства місіонерів, які найчастіше працюють і свідчать про Христа серед найбідніших мешканців планети. Статистика звістує про те, що кожного року гине біля 50 католицьких місіонерів, священників, богопосвячених та мир'ян. Така сучасна реальність. Христос заважає сьогодні багатьом людям і організаціям. Питання – чому? Бо Він є любов'ю, а ненавість не приймає любові, не зносить її, прагне знищити, щоб завладіти людськими серцями і умами. Що ж робити? Відповідь на це питання чуємо в сьогоднішньому уривку Євангелія. Воістину, кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Як сьогодні в Україні ми маємо розуміти ці слова? Як бути зерном, про яке говорить Ісус? Святий Йоанн Павло ІІ говорив, що сьогодні треба більше свідчення віри, ніж жертви з життя. Часами йдеться про звичайні справи. Наша молитва в храмі, знак Христа, розарій в руках, оборона справ віри в наших розмовах. І католиком не можна бути лише в костелі, ним треба бути всюди. Ми стаємо євангельським зерном через свідчення нашого життя. Улюблені брати і сестри, недавно проходила акція, яку заініціювали мир'яни «Не соромлюся Ісуса». В неї включилося багато знаменитих і звичайних людей, які в Христі вбачають свою дорогу, істину і життя. Згадую цю акцію саме тут, у місці пам'яті мучеників за віру, щоб ми не соромилися Ісуса, щоб ми в посвяткенному житті відважно визнавали нашу віру. Це і наш обов'язок перед тими, чию пам'ять вшановуємо на цьому місці, в цьому костелі. Ми не можемо забути про їхні страждання і їхню відвагу. Не можемо не говорити про них. Це наш обов'язок на сьогодні і на майбутнє церкви в Україні. Нехай вони, які вже стоять перед Божим престолом, заступаються за нами. Амінь.